Ранок на російських болотах 26 травня почався з бавовни в Краснодарі, куди прилетіли невідомі безпілотники. Відомо, що місто було атаковане двома дронами. Стверджується, що один був збитий, а другий, ймовірно, досяг призначеної цілі. Про це повідомляють російські ЗМІ. Інформацію підтверджує місцева влада. Опубліковані відео, записані місцевими рашистами, також підтверджують, що один з безпілотників влаштував потужний вибух. При цьому публікуються фото, на яких зображений пошкоджений фасад будівлі МТС та житлового будинку. Українські телеграм-канали припускають, що БПЛА «Шахет», який самі ж рашисти запустили по Україні, заблукав, прилетів в Краснодар і там впав. Також в ніч на 26 травня біля російського аеродрому в Морозовську Ростовської області відпрацювала ППО. За інформацією про кремлівських ЗМІ, обійшлося без постраждалих. Російські телеграм-канали опублікували кадри атаки на військовий аеродром. Пізніше губернатор Василь Голубєв заявив, що в районі Морозовська нібито була збита українська ракета.